Христос Воскрес! Дорогі друзі, випускники Українського католицького університету, щиро вітаю вас сонячної Бургундії, радісним великоднім привітом. Я хочу вас всіх заохотити до дальших подвигів у нашій спільноті. Завершення навчання, отримання диплому – це ще не кінець. І ваше членство у нашій спільноті відкрите. І академічна громада Українського католицького університету вас дуже потребує, щоб ми разом могли йти на зустріч тим викликам, які перед нами. Щоб ми могли свідчити життєдайністю, яка походить від Христового Воскресіння. Щоб ми могли бути людьми миру, зцілення, бадьорими борцями за радісну країну, за радісний народ. Щиро вас запрошую до участі, до членства в Асоціації випускників УКУ і до динамічної діяльності. Кажуть, що ті, які стають членами Асоціації випускників Українського католицького університету, потім разом їдуть до Бургундії. Отже, я вас тут чекаю. Приїжджай. Помагаємо один одному, єднаємося, радіємо. Ідемо на глибоку воду. Христос Воскрес!